Слово о полку Ігоревім. Скорочено. Твір починається з невеличкого вступу, у якому автор зауважує, що хоче по правді розказати історію про те, як Ігор у 1185 році пішов проти половців – войовничих степових кочовиків. Тут же вперше згадується ім'я віщого Бояна, який то носиться по деревах як білка, то вовком по землі, то вірним орлом у небесах. Так от цей віщий Боян дарує свою пісню, яка присвячена чи то Мстиславу, чи Ярославу, чи Роману, сину Святослава. Далі автор зауважує, що хотів би почати свою розповідь ще з часів Володимира, акцентуючи увагу на образі Ігоря. Молодий новгород-сіверський князь Ігор, зібравшись з силою духу та відвагою, вирішує йти у похід проти половців. Ігор хоче не лише захистити батьківщину від набігу кочовиків, а й здобути славу. Князь з дружиною, тобто військом, готується до походу. Коні іржать, сурми сурмлять, Ігор готується до бою та чекає на брата Всеволода. Останній повідомляє Ігорю, що його коні готові до походу і вони стоять під Курськом. Так само готові і його воїни-куряни, які, взявши списи, хочуть добути собі честі, а князеві – слави. У день походу Ігор глянув на небо і побачив, що сонце закрилося тінню. Почалося сонячне затемнення, віщуючи небезпеку. Незважаючи на поганий знак, Ігор вирішує вести свою дружину до Дону на боротьбу з половцями. Він звертається до війська з промовою, каже, що краще померти, аніж потрапити у полон. Ігор пропонує сісти на коней і їхати на Дон, щоб або проломити списом шолом половецький, або шоломом з Дону води напитися. Ігорове військо вирушає у дорогу, але їх переслідують погані прикмети. Птахи кричать, вовки виють, ніби прагнучи попередити його, пугач кричить. Минає ніч. У п'ятницю рано вранці починається бій. Військо Ігоря розметало половців і захопило в полон половецьких дівчат. Переможці захопили золото, шовкові та оксамитові тканини, дорогоцінні камені. Але головне – дістався воїнам червлений стяг з хоругвою білою, який забрав Ігор Святославич як символ перемоги. Половецькі воєводи Гзак і Кончак тримають дорогу додому. Вони мчали по підмогу та думали, як перемогти Ігоря. Недобрим знаком для руського війська починається наступний день. Світанок був криваво-червоним і віщував біду. Насуваються чорні хмари, які повинні заступити чотири сонця, що асоціюються з чотирма руськими князями. На річці Каялі, що поблизу Дону, розпочинається друга битва. Ворожі воїни змитнули хмару стріл, нападали з криками і завиваннями. З ранку до самого вечора, з вечора до ранку триває кривава битва. Свистять половецькі стріли, б'ють шаблі, тріщать списи. Земля була засіяна мертвими та пораненими воїнами, залита кров'ю. Під час битви кочове плем'я Ковуї, яке билося за Ігоря, не витримало натиску ворогів і втекло з поля бою. Ігор, як не намагався, не зміг повернути їх. Половці оточують Всеволода, але відважний та сильний князь, незважаючи на рани і побої, то шаблею косить половців, то сипле на них стрілами. Билися день, билися другий, весь степ був усіяний тілами. Ігорю шкода було брата, тому він приймає рішення повернути свої полки. На третій день опівдні Ігор зазнав поразки. Поранений і втомлений він бачить свою дружину розбитою. Горе рознеслося по всіх дорогах. Жінки оплакують своїх коханих. Жаль було князю і свого брата Всеволода, з яким довелось розлучитись, бо вони потрапили в полон до різних ханів половецьких. Навіть природа співчувала поразці князя. Сумувала за полеглими русичами. Никне трава жалощами. Дерева спустили свої віти. Важкий час настав для Київської Русі. Вона стала легкою здобиччю для невірних. Все стоїть у жалобі, Київ стогне, Чернігову важка напасти. Половці обклали рідну землю непомірною даниною. Тепер половці без побоювання робили набіги на Русь, здобуваючи перемоги. Жінки руські почали плакати за Ігоревим військом, а князі, замість того, щоб об'єднатися проти спільного ворога, починають міжусобиці.
Таким чином ситуація дестабілізується, а князі Ігор і Всеволод стають причиною всіх лих. Адже вони виступили в похід, не домовившись з київським князем Святославом, розбудили ворога, але не змогли його перемогти. Вони ще до битви підтримували міжусобиці, бо хотіли зберегти владу у своїх руках. Автор відмічає, що чвари і розбрат між князями почався ще за князювання Олега Бориславовича. Єдиним, хто розумів важливість єдності руських князів, був Святослав, батько Ігоря та Всеволода. Він був мудрим та досвідченим і свого часу зміг придушити міжусобиці та навести лад у країні. Його образ протиставляється молодим князям. Кияни його прославляють, а Ігоря та Всеволода гудять. У Києві князь Святослав, батько Ігоря та Всеволода, бачить незрозумілий смутний сон. Неначе на ліжку його покривають чорним запиналом. Також бачить золотоверхий терем, у якому він проживає, і в цьому теремі провалено покрівлю. Картина супроводжується кряканням ворони. Також Святослав бачить похоронні сани, які ніби їдуть до моря. Святослав зібрав бояр, щоб вони розтлумачили йому значення цього сну. Бояри пояснюють такий сон тугою від невдалого походу, а також від того, що його синів, двох соколів, яким половці підрубали крила, взято у полон. З сумом та гіркотою вимовив своє золоте слово Святослав, звертаючись до молодших князів. Він дорікає Ігорю і Всеволоду, що вони зарано виступили проти половців. Безчестя пролили кров, вирішивши шукати слави для себе і не звертаючись за допомогою до інших князів. Їх дії привели країну до занепаду, через них страждають князівства від половецької шаблі, і Володимир був поранений, захищаючи Переяславль. Святослав звертається до князів, до суздальського князя Всеволода, галицького князя Ярослава, до Рюрика і Давида, до Мстислава і Романа, із закликом об'єднатися та виступити проти ворога за руську землю. У його словах гіркий докір, змішаний з вірою в те, що вони покінчать з розбратами і смутою. Він знову і знову повторює свій заклик ударити на ворога, стати в золоте стремено, щоб помститися за Київську Русь та за рани Ігоря. Над водами Дунаю, над Галицькою землею, в Путивлі, на стіні плаче голосить Ярославна, дружина Ігоря. Жінка плаче не лише за своїм чоловіком, але й за всіма воїнами, звертаючись з проханням про допомогу до Дніпра Славутича, до вітру, до сонця. Голос Ярославни почутий, ніби у відповідь на її благання заграло море до півночі, вихор промчав. Цими прикметами Господь вказує шлях Ігорю на землю Руську з половецького полону. О півночі, коли Ігор не спав, розмірковуючи про повернення, раптом почув умовний свист. Це половець Овлур. Приготувавши коні для втечі, кликав Ігоря. Помчав Ігор із половецького полону. У горностая білку звернувшись, до тростини помчав Ігор князь. І поплив, як гоголь по хвилі, полетів, як вітер на коні. Кінь упав, і князь з коня геть. Сірим вовком скаче він додому. Немов сокіл в'ється в хмари, побачивши Донець здалеку. Галки, ворони, сороки не кричали в полях і лісах. Тільки далеко співали радіючи солов'ї. І дятли стукотом своїм вказували Ігорові потрібний напрямок. В погоню за Ігором кинулись половецькі хани Гзак і Кончак. Якщо Ігорю допомагали навіть птахи під час втечі, то половцям ставало все на заваді. Гзак пропонує Кончаку вбити Володимира, сина Ігоря, який залишився у полоні. Але Кончак пропонує діяти хитріше та оженити полоненого Володимира зі своєю дочкою. Половецького хана тішило, що він має такого цінного заручника. Та все-таки пізніше Володимир зміг повернутися додому. Ігорю нарешті вдається доїхати до батьківщини. Цілий і неушкоджений, князь крокує рідною землею. Усе навколо виспівує про давніх князів і співає про молодих. Усі звеличують Ігоря, Всеволода та Володимира та бажають здоров'я князям і дружині, що борються за християн проти поганих полків. Читала Олександра Кравченко для довідка Biz.ua.